Друзі, всім привіт! Вітаю вас у Samsung Experience Store. І сьогодні ми робимо огляд свіженького телефона 2020 року серії А, а саме Samsung Galaxy A31. До речі, цей огляд ми так само знімаємо на телефони. Переді мною три Samsung S20 Ultra, але це не означає, що якщо ми будемо робити огляд холодильника, наприклад, ми будемо знімати на холодильники. Окей, не про це. Про цей свіжий смартфон. Він настільки свіжий, що аж обпікає мої руки, як гарячий червоний пиріжок. Добре, я тримаю в своїх руках цей смартфон. І він є для мене потужним, і він в ціновій категорії до 10 тисяч гривень. І в чому його потужність, як на мене, висловлюється? По-перше, це надзвичайний екран. Діагональ 6,4, а роздільна здатність Full HD+. В той час, як у його попередника, у телефона A30s, роздільна здатність була HD+. І як на мене, це було замало. Окей, по-друге. З цього боку ми бачимо, що блок камер отримав додатковий модуль. Ще одна камера, це як у старшого A51, це як у флагманів. Це не те, що круто, ні, це просто буде робити вам ще кращі фото. Третя особливість – це потужна батарея. 5000 мАч на годину. Це більше, ніж у A30s, це більше навіть, ніж у A51. А ще не забувайте про підтримку 15-ваттного швидкісного зарядного пристрою. Ну і по-четверте – це біометричний захист. Ніби все просто, але ні. Відтепер сканер відбитку пальця прямо під екраном. Ви його не побачите, це ніби звичайний екран, але сканер є під ним. Давайте детальніше про все це прямо зараз. Ну і, можливо, найважливіше для когось питання, скільки ж коштує Samsung Galaxy A31? Окей, відповідаємо. Одна версія 64 ГБ – це 6999 гривень, і інша версія на 128 ГБ – це 7499 гривень, якщо ви купуєте в Samsung Experience Store. Ну і, звичайно, не забувайте про можливість кредиту на 15 місяців. Також, якщо ви купуєте в Samsung Experience Store, ви отримуєте додатковий рік гарантії. Це просто вау! Ну і ще один вау – це страховка від розбиття екрану, яка називається Samsung Care+, і ви її отримуєте лише за 8,6% від вартості пристрою. Ну, як ви розумієте, це в рази дешевше, аніж ремонтувати дисплей за власний кошт. А тепер перейдемо до того, чим A31 може пишатися, бо ми переходимо зараз до дизайну. Отже, якщо дивитися на A31 з одного боку, він прекрасний, а з іншого боку він ще красивіший, друзі. Справа в тому, що ці кольори, вони дивовижні. Їх A31 наслідує, це так само ті призматичні кольори. І він буде доступний в чотирьох подібних кольорах. Це грані призми чорний, синій, білий та червоний. Білий буде доступний лише для версії 128 ГБ, ну а червоний для версії 64 ГБ. Так. Дивимось на екрани, ми бачимо, як в цьому телефоні є перехід від V-подібного дисплею до U-подібного. Відповідно, камера візуально зменшилася і стала більш привабливою. Проте вона зменшилася візуально, бо фактично, функціонально вона покращилася і збільшилася. Було 16 мегапікселів, а стало 20. Так, ну і тепер будемо говорити щодо відбитків пальців. А де сканер відбитків пальців? Хтось скаже? Народ, що відбувається? Для того, щоб не відбувалося таких ситуацій, ви дивитесь зараз цей огляд. Як ми вже і говорили, сканер пальців знаходиться прямо під екраном. Я вам показую, як це відбувається. Отже, темний екран. Ми його запалюємо, прикладаємо пальчик. Все. Як ви бачите, наскільки швидко і легко все працює. Дуже круто, набагато зручніше, звичайно. І, чесно кажучи, виглядає преміально. Перевертаємо телефон на інший бік. Першою справою, звичайно, звертаємо увагу на блок камер. Отже, додалася ще одна камера, так само, як і у старшого брата, так само, як у A51 і у флагманів. Виглядає круто, але про камери розкажемо трошки згодом. Є роз'єм для навушників, динамік, мікрофон, CC-Type. Звучить як. Окей. Type-C. На правій стороні, значить, бачимо кнопку вкл-викл і регулювання гучності. І тепер давайте трошки заліземо всередину і подивимось, що тут за слот для сімок. Я коли це так
вставив. Блін. Було схоже на. Тара-тара-там-тара-там-тара-там-тара-тара-там. О, як прекрасно і красиво все виглядає. Ви подивіться, є місце і для двох сім-карт, є місце і для пам'яті. Відповідно, вам не для карти пам'яті. Вам не доведеться позбавляти себе можливості розширити пам'ять телефона заради ще одного номеру. Так, з цим розібралися. Отже, телефон приємно лежить в руці, його вага невелика, 185 грамів. До речі, саме стільки, 185 грамів, важить невеличкий сокіл Боревітер, пустільга. Це я до того, що цей смартфон так само швидко працює. Ну що ж, мої любі негуманітарії, настав час для того, щоб дати трошки технічної інформації. Беріть ручки і записуйте. Смартфон має процесор Dual 2.0 ГГц плюс Гекса 1.7. Обсяг оперативної пам'яті зріс у порівнянні із попередником A30s і становить 4 ГБ. Внутрішня пам'ять, як ми і говорили, має два варіанти. Це 64 і 128 ГБ. Тож, відтепер необхідний джентльменський набір 4 на 64, це, звичайно, значно практичніше, ніж було. Тож, забуваємо про всякі 32 ГБ, не було такого в історії. І ясно, що цей обсяг пам'яті вам буде корисний, бо з такою камерою якість знімків і, відповідно, їх важкість зросте. Хоча, мені здається, і кількість знімків теж зросте, бо з такими камерами постійно хочеться фотографувати. Проте, якщо ваше бажання до покращень не спинити, пам'ять можна розширити до 512 ГБ. Ясно, що за рахунок карти пам'яті. Ну а тепер будемо говорити про особливості цього телефона. Тож, фічі, пункт 1, це, звичайно, екран, бо це найкрасивіше, що ти відразу бачиш, коли береш цей телефон в руки. Екран з діагоналлю 6,4, з такою роздільною здатністю ми маємо 411 пікселів щільності на дюйм, а відповідно весь контент виводиться на нього з дивовижною деталізацією. Ну і сам екран – це Super AMOLED. Саме так, ще раз, Super, я його підкреслив, як ви бачили, да? Super AMOLED. І, як ви розумієте, цей екран в такій ціновій категорії зустрічається не часто, так що давайте, друзі, замисліться. Саме цей екран дозволяє дивитися на контент з будь-якого кута, і ти все одно бачиш всі насичені яскраві кольори. Картинка в жодному випадку не зникає. Завдяки формату Full HD+, та співвідношенню сторін 20:9, будь-що, щоб ви не дивилися, або це контент на YouTube, або це широкоформатні фільми, будуть виглядати якнайкраще. Ну і, звичайно, такий екран вміщує у собі якомога більше тексту. Наступна фіча – це камери. Про це обов'язково треба говорити, бо вони надзвичайні. Які з них, бо їх насправді 5. Давайте розберемося, куди ми будемо дивитися, в залежності від того, яке фото будемо робити. Тож, якщо ми дивимося на основну камеру, вона є по центру, вона має 48 мегапікселів і робить яскраві, насичені фото і вдень, і вночі. В основному, коротше, для основних фотографій дивимося саме на неї. Якщо вам потрібно, наприклад, якийсь портретик красивий зняти, ви просите людини подивитися на верхню камеру, яка має 5 мегапікселів, і як виглядають ці фото, я вам зараз покажу. Вони дуже круті, є кілька режимів, які ви можете застосовувати. От, наприклад, ви, звичайно, сфотографували кота. Вже красиво, котик чіткий, але фон розмитий. Проте ви можете ще покращити цю фотографію і зробити, наприклад, оберт, або зробити ілюзію руху навколо. Об'єкт лишається в фокусі. Або ж обрати кольорову точку. Розумієте? Коротше, фантазуйте, друзі. А31 вам в руки. Окей, йдемо далі. Якщо зібралася велика компанія, тобто карантин закінчився, ви маєте камеру на 8 мегапікселів, а ця камера надширококутна, тобто вона дозволяє телефону бачити так само, як і ви. Кут огляду 123 градуси. Саме стільки бачить і людське око. Я сподіваюся, що ви обов'язково застосуєте цю камеру, відповідно, карантин закінчиться. Ідемо далі і бачимо бічну нижню, але бічну камеру. І саме в цю камеру ви будете просити посміхатися кого? Ну, як вважаєте? Жучків і павучків. Бо це макрокамера. Це камера, яка знімає надзвичайно круто, але дуже зблизька. Отже, якщо ви сфотографуєте жучка, ви потім можете подивитися, які в нього вусики, ба навіть борідка.
Окей, перевертаємо камеру і бачимо камеру селфі. Як ми вже говорили, вона трошки побільшала. Не розмірами, ні, звичайно, функціонально. Вона мала 16 мегапікселів, а тепер має 20. Я коли її використав, я був, чесно кажучи, в шоці. Бо коли ти робиш селфі і дивишся на цю картинку, ти розумієш, що вона тобі, можливо, навіть не подобається. Проте робиш цей знімок, а потім усвідомлюєш, що сталася магія. Бо телефон сам застосовує одночасно кілька режимів. Він використовує і режим краса, і розмиває тло, і динамічне фокусування, і підбирає той ідеальний варіант, який є в даний момент. Тож ті знімки, які я отримав з цієї камери, вони надзвичайні. Нагадую, це 20 мегапікселів і діафрагма 2.2. Знаєте, такі відчуття, ніби щось не договорив. І це нормально, бо тут стільки камер, у кожної є свої налаштування, свої режими, і неможливо сказати абсолютно все, ми просто не маємо на це часу. Але що робити, я все ж таки хотів би кілька особливостей кількох камер вам все ж таки сказати. Тож, оптимізація кадру. Є така особливість, що це таке. Камера сама розпізнає одну з 20 популярних сцен, за допомогою штучного інтелекту підбирає і оптимізує вам фотографію. Тобто, телефон разом із вами творить шедевр. Йдемо далі. Режим краси. Він, звичайно, є, він, звичайно, працює, робить якісні фотографії, це зрозуміло, але, щоб ви розуміли, режим краси економить вам час. Тобто ви не будете потім додатковий час витрачати, щоб потім в редакторах щось собі там крутити. Забудьте про це. Працює режим, фотографія відразу красива. Так, і ще одна тема, яку, звичайно, любить моя доня, мене на неї підсадила, це AR-стікери, AR-наліпки, теми і так далі. От, наприклад, ось такий. Олені-олені, або новорічний олень, або сумна собачка, або веселий зайчик. Коротше, обирайте самі собі. В мене, наприклад, настрій сьогодні все ж таки такий. Ми багато говорили про фотокамери, тож давайте трошки про відео все ж таки вашого часу ще заберемо. Відео, звичайно, якісне, питань до нього не буде, але кілька таких, знаєте, акцентів. По-перше, є кастомізовані фільтри, можете їх використовувати, вони вже є в цьому телефоні, а також є макрозйомка. Не фотомакро, про яке ми говорили, а відеомакро. Відповідно, якщо ви хочете зняти, я не знаю, якийсь блокбастер «Життя мурашника», то беріть А31 і знімайте. Що ж, наступна фіча номер 3 – це зручність. Це дійсно зручний мобільний телефон. І почнемо з того, що тут дуже зручна батарея. Ну, тим зручна, що вона велика – 5000 мА за годину. Нагадаємо, що у попередників і А51, і А30S було рівно на 1000 менше – 4000. Тож, 5000 – що це таке у виконанні цього телефона? Давайте поговоримо ще до цього. Тож, Wi-Fi – це 20 годин, відео – 22 години. Розмови – 33 години, ну а музика, аудіо – це 97 годин. От просто зараз візьміть і порахуйте, скільки це днів – 97 годин. І при цьому не забуваємо про підтримку швидкого заряджання 15-ваттним зарядним пристроєм. Розблокування, як ви вже бачили, відбувається швидко. Телефон щодо цього просто літає. Ми вам не показали, але тут ще є і Face ID – розблокування за допомогою вашого обличчя. І воно спрацьовує навіть після новорічних свят. Якщо говорити щодо секретності, якщо у вас є якась секретна інформація і вам конче треба її приховати, в цьому телефоні є секретна папка. Ну, оскільки ця фіча вже називається зручність, то я вам зараз буду говорити про інтерфейс One UI в контексті зручності. Наприклад, є можливість перетворити телефон, зонувати його, зробити зону перегляду і зону дій на одному екрані. Тож, ви можете маніпулювати в телефоні лише одним пальцем. Ми знаємо, що з великими телефонами, а це не малий телефон, іноді буває важко дістати до верхнього правого кута. Ну, ми ж не маємо, як Elastigirl, довгого пальця. Через те доводиться придумувати, як це робить компанія Samsung і розділяє нам, робить ту частину екрану, де ми можемо дістати одним пальцем функціонально, а решта там буде та інформація, яка вам потрібна, але до неї не треба діставати. Також цей інтерфейс допомагає вам економити заряд батареї і трохи берегти очі в нічний час, бо є режим ніч, він включається дуже легко, ви гортнули, гортнули сюди, побачили, о, от він місяць, чікс. Ось приблизно так він і легко включається.
Фіча номер 4 – це звук, а конкретніше – технологія Dolby Atmos. Ця технологія була розроблена для кінотеатрів, коли аудіо одна доріжка розбивається на 128. І відповідно, ви відчуваєте і чуєте абсолютно всі деталі звуку. Наприклад, коли ви сидите в кріслі і зараз має з'явитися в кадрі гелікоптер, ви його ще не бачите, ви його чуєте за своєї спини, потім він десь там пролітає, потім він з'являється вже перед вами лише звуком, і лише потім він з'являється на екрані. Це настільки реалістично, що головне в цей момент не кричати «Де гелікоптер?», коли ви чуєте цей звук. Але дивіться, навіть телефон нам підказує, якщо ви знаходите Dolby Atmos і включаєте його, телефон вам пише, що ні, цей ефект працює, я не встиг прочитати, працює лише в режимах навушників і гарнітури Bluetooth. Тож, друзі, для цього потрібно використовувати навушники. Фіча номер 5. Присвячуємо її нашим діткам. Вони такі розумні, думають, що їхні телефони гірші за наші, і чомусь наші телефони беруть частіше, ніж свої. Ну, напевно, так і є. Все ж таки дорослі дозволяють собі дорожчі телефони. І для того, щоб дитина не наробила злого з вашим контентом, є додаток Samsung Kids. Ви його відкриваєте, і дитина має свій телефон в телефоні. Тут є і галерея, камера, свій браузер, і, звичайно, ігри та розваги. Отже, замість того, щоб знищувати ваші файли, дитина може знищувати або будувати свій власний будинок. Якось так. Друзі, звичайно, можна говорити ще багато і довго, але часу немає, через те будемо підводити висновки. Та після такого огляду ти починаєш думати, що серія А була названа через те, що будь-яка людина, яка дивиться на такий телефон, дізнається про нього, наскільки він крутий, вона говорить: «Який смартфон!». Але стоп, емоції, давайте будемо оперувати фактами. Отже, конкретно в чому є покращення? Батарея. Вона зросла на 1000 мАч на годину і зараз становить 5000. Об'єм пам'яті збільшився і мінімально становить 4 на 64 ГБ. Екран діагоналлю 6,4 із роздільною здатністю Full HD+. В блок камер додано ще одну, а селфі-камера зросла з 16 до 20 МП. Сканер відбитку пальця знаходиться прямо під екраном. Це реально дуже зручно. Тож, вартість такого телефону від 6 999 гривень, як на мене, абсолютно виправдана. Ну і варто не забувати про кредит до 15 місяців. А також придбання в Samsung Experience Store додає купу кльових бонусів. Наприклад, додатковий рік гарантії. Круто? І страховка від розбиття екрану Samsung Care Plus, яка коштує лише 8,6% від вартості пристрою. Тож, такі характеристики справляють враження потужного бюджетника, який є доступний у придбанні і дуже комфортний у використанні. Ну ніби все, вирішуйте самі, якщо що, цей телефон на вас тут чекає. Я ще пару селфі зроблю і повернуся.